Шановні колеги, шановна президія, дозвольте вашій увазі надати таку коротку доповідь на тематику динаміки розвитку онкологічної допомоги в нашому відділенні. На прикладі нашого відділення трохи статистичної інформації. Згідно останнього випуску Українського національного канцер-реєстру, у 2014 році темп приросту захворюваності на рак передміхорової залози склав 10,7, на рак нирки – мінус 14,4 і на рак сечового міхура – 9,3. Не дивлячись на те, що темп приросту по раку нирки ми бачимо знизився, це не значить, що захворюваність вона знижується. Тобто на самому ділі захворюваності по всіх нозологіях зростає. Тобто, до чого це нас зобов'язує? Таке зростання показників захворюваності покладає все-таки більше навантаження на існуючі медичні заклади, що надають спеціалізовану допомогу онкологічним хворим, та стимулює розвиток більш оптимальних методів надання хірургічної допомоги задля зменшення і травматичності лікування та інвалідизації цього контингенту хворих. Дозвольте вам представити кількісні та якісні тенденції розвитку хірургічної допомоги, яка надається хворим у відділенні урології Київського міського клінічного онкологічного центру з огляду на впровадження та застосування органозберігаючих та високотехнологічних методик хірургічного лікування. У нас надається в підрозділі повний спектр спеціалізованої допомоги. Всього за 2014 рік 794 хворих прооперовано, з них 74% – це кияни. Ось, якщо ми візьмемо на графіку по рокам розподілення, то ми бачимо, що хірургічна активність має тенденцію до зростання в кількісному виміру. І приріст хірургічної активності за досліджений період складав від мінус 9 до плюс 20%. Пік активності припадав на 2010 рік. Серед оперованих, як я казав, в 2014 році 74% кияни, до цього було до 85% кияни складали. На операції, які виконувалися за 2014 рік, ми бачимо, що ось такий середній розподіл. В середньому у нас спостерігається стабілізація кількість хворих, які надається хірургічна допомога на рівні 800 чоловік, це якщо ми візьмемо попередній слайд, і розподілення по ось такій ось динаміка цих операцій. Що стосується окремих нозологій по раку нирки, значить, хочеться відзначити, що на рак нирку відділенні урології ось така тенденція по виконанню операції. Зараз ми візьмемо до уваги те, що по тенденції, якщо ми прослідкуємо, зростає кількість резекцій нирки, зменшується кількість нефектомій і зростає кількість лапароскопічних нефектомій і резекцій нирки. Хочу відзначити, що при лікуванні хворих на рак нирки виконуються всі види оперативних втручань в нашому відділенні, тобто і нефектомії, резекції, і лапароскопічні операції, і операції на єдиній нирці та при двобічному ураженні, і також нефектомії з венокавотромбектомією. Окремо хочеться відзначити нашу спільну роботу з співробітниками міського центру серця по операціях з видаленням пухлин нирки з венокавотромбектомією та предсердним тромбозом із застосуванням апарату штучного кровообігу. На сьогодні вже виконано більше 50 таких операцій. Продовжується наша співпраця, ми постійно виконуємо такі операції. За 2014 рік було виконано 8 таких операцій. І також наша співпраця з співробітниками Науково-дослідного інституту хірургії та експериментальної хірургії та трансплантології імені Шалімова. У нас була робота про екстракорпоральні резекції єдиної нирки з послідуючою автотрансплантацією на духовинні судини. Якщо ми візьмемо графік, то
вернемося, то ми бачимо, що нас за цей період зростає частка органозберігаючих операцій на 18% щороку, резекції нитки збільшуються та зменшується частка нефектомій, що є відзеркаленням світової тенденції до органозберігаючих втручань. Частка складних операцій при пухлинній інвазії раку нирки в венозне русло, тобто з нефектомії з венокаротромбектомії, демонструє стабільний рівень цих складних оперативних втручань, ну і зростання лапароскопічних операцій на 40% в рік. Ми недавно почали застосовувати відносно недавно ці операції. На сьогоднішній час мається стійка тенденція провадження цих операцій. Стосовно раку сечового міхура, значить, тут подано наша кількість операцій, які ми виконали за 2014 рік на цьому слайді. Так само, як і в випадку з раком нирки, лікування хворих на рак сечового міхура ми віддаємо перевагу органозберігаючим операціям. Резекції відкритій або трансуретальній, про що свідчить динаміка хірургічної активності. При цьому на тлі зменшення кількості відкритих резекцій мінус 4% щороку значно більша частка ендоскопічних резекцій чи міхура плюс 21% щороку. При неможливості збереження органу виконується радикальна цистектомія з ортотопічною тошнокишковою пластикою, як найбільш доцільний, на наш погляд, варіант відведення сечі або ж узуротерокутанеостомією. Хочу відмітити, що відмічається щорічний приріст радикальних цистектомій. Для цистектомії з ортотопічною кишковою реконструкцією вона складала плюс 15%. В середньому 17 радикальних цистектомій з кишковою пластикою на рік за досліджений період. Для цистектомії з нашкірною деривацією це плюс 6%, в середньому 25 операцій на досліджений період. Хочу зазначити, що випадки цистектомії з уретерокутанеостомією в своїй більшості були зумовлені ургентними показами, так звані рятувальні цистектомії, коли стан хворого не дозволяв виконати більш розширений об'єм оперативного втручання. Стосовно раку яєчка, вашій увазі кількість операцій, які виконалися за 2014 рік в відділенні не тільки по самій патології первинній, а й по зачарованим лімфоденектомії. Тобто хірургічна активність в лікуванні хворих на рак яєчка характеризується зростанням як при первинній патології, тобто операції на яєчку плюс 5% щороку, так і по метастатичній формі хвороби, плюс 34% щороку по виконанню заочарованих лімфоденектомій. І особливо звертаю себе увагу зростання на 23% щороку частки резекції яєчка, що також відзеркалює тенденції до органозберігаючих операцій. Якщо ми далі, в нас дані по хворих на рак статевого прутня, тобто загальна кількість операцій, яка виконується у відділенні, по динаміці з представлених даних можна зробити, що протягом дослідженого періоду йде значне переважання органозберігаючого підходу в лікуванні хворих на рак статевого прутня. Так, на тлі зменшення частки ампутації статевого прутня мінус 4,5% щороку відбувається значне зростання частки органозберігаючого лікування. Саме резекція статевого прутня до 21% щороку. І стосовно хворих на рак простати, тобто загальна кількість операцій за 2014 рік, динаміка кількості виконаних операцій, згідно представлених даних на графіку, свідчить теж про стабільне зростання, тобто плюс 32% щороку кількості виконаних радикальних простатектомій. З 2012 року у нас було запроваджені лапароскопічні операції, на сьогоднішній день ми теж продовжуємо виконувати ці операції.
І що стосовно висновків, надання онкологічної допомоги в стаціонарі і нашої лікарні, на наш погляд, і по тим даним, які маємо, має все-таки тенденцію до зростання частки органозберігаючих хірургічних втручань. Ми стараємося працювати в цьому напрямку і зменшення частки органовиданих операцій. Відмічається тенденція також до зростання частки складних комбінованих хірургічних втручань, радикальних цистобій з ортотопічною кишковою пластикою. При раку сечового міхура резекції нижньої пожисної вени з пухлинним тромбозами і заочарених лімфодемій, в тому числі з протезуванням магістральних судин при виконанні заочареної лімфоденектомії при раку яєчка. Застосування лапароскопічної хірургії в відділенні урології міського онкологічного центру характеризується стійким зростанням частки ендоскопічних операцій. Дякую за увагу.